Ви сьогодні бачите проведення навчань угрупування сили засобів оборони міста Києва на місцевості з практичним виконанням відповідних заходів. Тому ми постійно тренуємо людей, дивимося на ті проблемні питання, які виникають, усовуємо їх. І я скажу, угрупування готове для відсічі, але вдосконаленню немає межі, тому постійно працюємо над цим. Тренуються всі, від стрілків до розвідників, до оператора ППЛА, мінометників, артилеристів, танкістів. Кожен по своєму напрямку вдосконалює свою майстерність. Основні задачі – виявити проблемні питання, які є, і працювати над ними, щоб максимально людей підготовити до виконання бойових задач. Підрозділи працюють взаємодії повністю, від механізованих підрозділів до підрозділів територіальної оборони, артилерія, танки, безпілотна авіація, включаючи і армійська авіація, яка підтримує всі підрозділи. Це все йде в загальній системі оборони Києва. Кожен тренується на своїх напрямках, які визначені бойові задачами. Це не перше навчання і, думаю, ще не останнє, для того, щоб максимально навчити людей ведення бойових дій на визначених ділянках і зробити все, щоб далі кордону ворог не прийшов. А якщо пройде, то там і залишився.